Всім вітання, з вами Трускавець онлайн. Ми продовжуємо показувати вам, як живуть ОСББ курортного Трускавця. Сьогодні ми завітали на вулицю Мазепи, 18. Тут знаходиться ОСББ Дніпро, 18. Воно функціонує менше 3 років, однак за цей час тут в будинку було зроблено чимало робіт. Будинок активно брав участь у програмі 70 на 30. І загалом з місцевого бюджету було залучено більше 200 тисяч. Саме в цей будинок вкладено біля 100 тисяч. Також зібрали самі мешканці міста, і завдяки зібраним коштам вдалося виконати чимало робіт і закрити багато проблем, які були в цьому будинку. Що вдалося зробити і що ще планують мешканці цього будинку, дивіться в нашому сюжеті. ОСББ наше було створено 1 вересня 2017 року. Дали назву Дніпро 18, так як більшість наших мешканців працювало в санаторії Дніпро. Ну і по сьогодні працюють деякі, тому вирішили дати назву Дніпро, а 18, так як номер будинку 18. Які були на початку проблеми до передачі на баланс будинок? Ну, проблем дуже багато було. Як і дах, як і підвали, як і каналізація, вода, системи ливневі були в жахливому стані. Ну, не було вікон, дверей, як то кажуть. Ну, багато проблем було з освітленням. Що зробили ми? По суті, з 17-го року, з 1 вересня, як я вже сказав, ми взяли участь, по суті, одні з перших у програмі 70 на 30 по заміну вікон. Так, сходових. Ну, це перший, як то кажуть, стартап наш був. Потім трішки накупили грошей і пішли далі. Ми засклили підвальні приміщення, бо вітер гуляв, холодно було людям перших поверхів. Також ми засклили ліфтові наші і поставили двері пластикові на дахівки. В першому другому під'їзді, по суті, в двох під'їздах аналогічно ці роботи виконувалися. Наступним кроком, що ми зробили, це ми замінили повністю електромережі підвального приміщення і сходових кліток. Поставили світодіоди, тобто економні лампи, світильники нові. Тобто у підвалі є світло. Тепер мешканці можуть доступно, тобто, користуватися своїми підвальними приміщеннями. Що ще зроблено? По програмі 70 на 30. По суті, навіть не по програмі 70 на 30. Тут віддати належне треба міській раді, яка пішла нам на зустріч, адже у нас було підвальне приміщення в жахливому стані, у нас каналізація і холодна вода була вщент зруйновані. Купа років підряд ми зверталися до голови міста за допомогою, адже, ну, якщо можна сказати це, два підвали були в фекаліях, і людям навіть било додому на перші поверха через ванни і раковини. Це жахливо було. Але постаралася міська рада, виділила нам, по суті, 100% щодо кошторису, який був складений на заміну каналізації і холодної води. Тут віддати належне потрібно місту. Решта усі роботи, по суті, виконувалися за бюджет ОСББ. По суті, дуже багато ми зробили самостійно. Замінили ливневу систему нещодавно. Підмурували сходи. До речі, зробили в першому під'їзді з ініціативи мешканців першого під'їзду, зробили сходи, по суті, з крошки мраморної, дуже хороші сходи. Так. Думаємо в другому під'їзді аналогічно зробити. Ну, що ще? Входи ми трішки відреставрували, бо падала щекотурка вже на голову. Що в планах у нас
У майбутньому. У майбутньому це ми взяли участь у програмі 70 на 30 також по заміні парапетів. Тобто у нас на даху є парапети, які вже в дуже критичному стані, деякі навіть відвалюються вже. Звичайно, ми їх демонтували, щоб уникнути небезпеки. Також плануємо. Ну, тут я не знаю, чи ми ради самі дамо. У нас є проблема з каналізаційними люками. Тут їх дуже багато чомусь довкола нашого будинку. Я не знаю, десятки два, мабуть. Ось, і хотіли би якось, щоб посприяло місто в цьому плані, адже ну, занадто багато їх. І вони дають осад, і вода підмиває, і постійно стоїть тут вода. І не знаю, ну це не проблема тільки нашого будинку, адже води тут стікаються з усього двору і течуть от прямо аж до міліції. Ну, також є проблема, над якою ми працюємо вже не один рік. Думаю, колись вона вирішиться. У нас аналогічно, як у 22-му будинку, сушки відставали, там їх укріпили. Прохали би також якось допомогти нам в цьому, адже також в аварійному стані ці сушки у нас відстають у ліфтових відділеннях. Та, звернення було неодноразове. Я думаю, що рішення цієї проблеми буде позитивно в майбутньому. Надіємося. Ну, я пояснив, що краще ОСББ, ніж ЖЕК, але що треба, щоб народ то підтримав ОСББ. Тому що сам один голова, він не в силі за всіх все зробити. Так. От робиться порядок десь там. Значить, треба всім, а не Андрій. Один переодівається і йде робити. Один у полі не воїн. Ну, я, чесно говоря, я задоволений. На даний момент я задоволений. От. Все, що в його змозі зробити, він робить. Угу. Ну, самі розумієте, є труднощі. Хотілося б, щоб скоріше то все, як то кажуть, обновити, щоб то воно все і грало, як то кажуть, все було гарно у нас. Все. Але буває, що не в змозі так зробити. Та, це от. Але Богу дякувати потихонечку, я думаю, що головне, щоб люди своє чесно здавали гроші. Будуть гроші, і тоді буде все покращення. І цей. Ну, я так вважаю. Дякую. Але я задоволений. В даний момент я задоволений.